Шукаєте роботу? Тоді вам варто відвідати ярмарок вакансій. Вже цієї п'ятниці в Ужгороді свої пропозиції щодо працевлаштування презентуватимуть місцеві та релоковані підприємства різних галузей. Сподіваюся, що це буде цікавий захід. Сподіваюся, що ті пошукачі роботи знайдуть, скажімо, відповідну, скажімо, пропозицію від підприємств. Ми дуже хочемо, щоб не тільки релокований бізнес, який найбільше розпотребує, але так само і наш місцевий традиційний бізнес Закарпаття також забезпечив себе робочою силою. Ну і, скажімо, могли успішно продовжити свою діяльність. Вакансій нині вистачає, розповідають у центрі зайнятості Закарпаття. Наші фахівці матимуть можливість надавати консультації нашим роботодавцям щодо умов участі в урядових програмах. А саме це грантові програми, власна справа, грант для ветеранів, компенсаційні програми, тобто компенсація за працевлаштування безробітних, за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Під час заходу жителі регіону зможуть ознайомитись з переліком доступних вакансій, дізнаються про умови працевлаштування, подати резюме чи пройти співбесіду. Також зможуть проконсультуватися з фахівцями щодо зміни фаху, проходження професійного навчання і перенавчання, або ж дізнатись про отримання ваучерів відкриття власної справи. Чимало корисного зможуть дізнатись і роботодавці. Де наші фахівці матимуть можливість надавати консультації нашим роботодавцям щодо умов участі в урядових програмах. А саме це грантові програми, власна справа, грант для ветеранів, компенсаційні програми, тобто компенсація за працевлаштування безробітних, за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. До заходу також долучаться і міжнародні та регіональні громадські організації, які презентують свої можливості працевлаштування та грантові програми для створення власного бізнесу. В Закарпатській області велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і наше зараз завдання, щоб їх працевлаштувати. Щоб вони, вже ті, хто знайшли вже місце тут проживати в Закарпатті, вже вони мали стабільні доходи, щоб вони були корисними. І будуть окремі іще у нас там палатки, намети, де будуть представлені інші міжнародні організації з можливими грантами, які можуть отримати для започаткування власної справи безпосередньо внутрішньопереміщені особи, для перекваліфікації, отримання додаткового навчання, курсів. Крім презентації вакансій, на відвідувачів чекають майстер-класи від профтехів області, а також активності для дітей. Ярмарок вакансій 24 травня пройде біля Закарпатського музично-драматичного театру, вулиця Льва Толстого, 12.